Мене виховав Київ. Усвідомлюю своє призначення. Аюрведа – це цілісність. Навчилася спочатку медитації, потім пройшла панчакарму. На рівні тіла і розуму ми не розділяємося. Система 20-20-20. 20 хвилин ти десь знаходишся у себе в тій кімнаті, де ти там промаслюєшся, потім 20 хвилин фізичного навантаження і оці 20 хвилин техніки ментальної релаксації. Щоб забезпечити собі довге і здорове життя. Зараз я вибираю себе. І от тепер я інша. Я закохана. Це «Між рядками» з Ольгою Дьяковою. Тут зустрічаються люди, які змінюють Україну на краще. Підприємці, митці, лікарі, візіонери. Ми говоримо глибоко, відверто і без сценарію. Не про те, що видно, а про те, що між рядками. Вітаю, я Ольга Дьякова, і ви на моєму каналі «Між рядками». У мене перед очима Київ, мені 14 або 13 років. І моя sister-in-law, тоді ще ні, привозить мені з чергової подорожі, я як зараз пам'ятаю, з Парижу таку синю коротеньку сукню, не ту, яку б мені обрала б мама, а в тій, якій ти раптом починаєш відчуватися по-іншому. Юлію Пітенка ви знаєте як членкиню Міжнародної ради Slow Food, як співзасновницю та керуючу партнерку Центрів здоров'я Аюрведа 192, а я її знаю як людину, яка все життя привозила іншим щастя. Посмішки, сукні, смаки, людей, дороги, емоції. І мені здається, що тільки нещодавно ти навчилася привозити щось собі. Тому що постійно все було для всіх. І завжди твоя неймовірна посмішка, твоя енергія, все завжди для всіх. Привіт, Юля. Привіт, Олю. Привіт, моя хороша. Скажи мені, будь ласка, перше в мене до тебе запитання. Що ти робила сьогодні зранку, а особливо, що ти сьогодні їла зранку? Ти клас, дякую за питання. Я багато чого робила. Я сьогодні гуляла, я сьогодні медитувала, я сьогодні робила фізичні вправи. І я сьогодні отримала від наших органіків неймовірну зелень, і я нею просто насолоджувалася. Ти хотіла щось таке більш... Слухай, зелень. А скажи, для мене просто їсти зелень зранку, це... з гречкою. З гречкою. Це так завжди? Коли ти вставала і окрім там своїх ритуалів жіночих зранку, ти їла щось таке, щоб тобі хотілося б дозволити? Тому що зелень з гречкою, воно якось звучить, знаєш, так органічно, де її зараз взяти? Ти знаєш, це не так просто. Це для цього треба було попрацювати, щоб її отримати собі на ранок. Це ж не просто там десь. А насправді, якщо ти точно хочеш знати, з чого мій ранок починається, і я дуже люблю цей початок, і ти так відчула, що я дійсно почала жити для себе, і знаєш, в цій своїй повноті, я перші 10 хвилин, мить 10, не встаю, а коли я зрозуміла, що я вже прокинулася, я навіть очі не відкриваю. Я лежу і випромінюю світло. Я їм наповнююсь, і як це так? Якесь диво таке проходить через мене, і я прям лежу, насолоджуюся, і відчуваю, що в мене заходить, і я випромінюю. А далі вже встаю, іде наша звичайна рутина. Не хотіла казати рутина, бо що хтось може злякається такого слова, але насправді це така рамочка, яка тримає тебе. Слухай, я перед тим, як почати переходити в професійну стежку, я хочу в тебе розкажи про себе, хто твої батьки, який твій дім, в яких умовах ти зростала, що тебе формувало як особистість? Так, my mother is a teacher, my father is an engineer. Тобто я із дуже такої нормальної сім'ї, де мама вчителька, а батько інженер. Я виросла на Чорній горі, на Печерську. Можна сказати, що мене виховав Київ, насправді. Я дитина Києва, тому що ми росли у дворі, ми багато чого там і дізналися, і школа моя була найкраща школа в світі, я вважаю, українська, україно-англійська вже тоді.
І перше кохання, все і перше, і друге, все пройшло на тлі цього чудового міста, яке я дуже-дуже люблю. Слухай, скажи, будь ласка, а які в тебе, у нас у всіх є якісь спогади з дитинства. Який твій спогад про маму? Ось перший. Що ти пам'ятаєш про неї? І про тата. Я про маму пам'ятаю, в моєму дитинстві я була абсолютно впевнена, що мама найгарніша жінка на світі. Може, так воно і було, без слова може. Я про маму, із такого раннього, я пам'ятаю, що вона везе мене в дитячий садочок на саночках, і в неї така коротенька дубляночка, і і ніжки, я бачу, як вона туди кудись біжить вранці, там, мабуть, 7 годин ранку, і везе мене на саночках. Оце я таке пам'ятаю. Да. А про батька я пам'ятаю, як класно обнімати його ногу. Це, знаєш, таке тілесне більше таке. І, звісно, коли тебе беруть на руки. Да. А скажи, що з того, що в тобі тоді виховували? Ми всі тоді виховувалися в радянські часи, да? І це, звичайно, для наших батьків було, я думаю, таке серйозна чистка мозгів і так далі. Ось що ти береш з того, що в тобі виховували, а від чого дуже відповідально, від чого ти відмовилась? Це ж батьки, мої взагалі мене виховували по споку. Бабусь, дідусів не було, і вони так вичитали, що треба, що якщо дитина там десь ридає, плаче, то треба, на руки не беремо, не пестимо, хай поплаче і замовчить. І так, наче так і виховували. Тобто хотіли дати більше, може, якоїсь такої дисципліни, чи що. То я пам'ятаю, що я не признавалася, що ти там така молодець, да? А наче завжди десь там ще краще можеш там. Як це в тебе 1/4 там, да? Чи там як це там хтось тебе там, ти за все відповідаєш, таке. І це б я не брала, звичайно. Я навчилася у своїй свекрові, у Ірини Павлівни, навчилася хвалити всіх, хвалити своїх дітей. І це дуже корисна звичка. Знаєш, що це хороша історія. І себе теж. Так, ти знаєш, що до Ірини Павлівни ми дійдемо. Да. Скажи просто, тому що ми з тобою тоді познайомилися, коли ти ще не вийшла заміж, ти така... Я вже майже була вже. Да, я пам'ятаю, ти була така... Розумієш, просто світло, і ти вже бачила світ, ти знала, і ти сама рухалася до нього через танці, через освіту. Ти можеш ось цей шлях розповісти мені? Звідки воно взялося? Да, звідки? Мені здається, і що це воно тобі давало? Я з цим народилася, тому що якщо б ти мене спитала, що я про себе пам'ятаю, то я пам'ятаю, що я когось кудись веду. Іду я, за мною йде там якась ватага дітей, і я їм щось розповідаю. Я пам'ятаю, як ми переїхали з Уралу, перше, що ти взяла мене за руку, повела в Жовтневий палац на танці. Я люблю всім щось розповісти, як треба. Я тоді вигадала цілий світ, і я сама в це вірила. Я думала, чому б ні, а раптом? І я їм казала, що там є такий люк, якщо його підняти, то туди можна, не всі, а тільки вибрані, потраплять зі мною там у цей світ такий неймовірний, і я там все вже так і так. Потім мене все ж таки викрали. Виявилося, що його там нема. Під іншим люком. Знаєш, я ж тоді ще не знала про квантову фізику, що все можливо. Просто не той люк був. Да. А так це моє було таке, що кудись поїхали там до моєї бабусі, знаєш, забрала там тих дітей по 3 роки, ми раз в тролейбус. Потім нас садили, звісно. Потім трішечки насварили. Не було. А скажи мені, будь ласка, ти про твоє становлення професійної кар'єри.
Ти досягла досить таких відчутних результатів в дуже відомій італійській компанії Ferrero, і потім в тебе також ти вибудовувала свою кар'єру Інший бізнес, в іншому бізнесі. І це все ти робила, народжуючи дитину, в дуже непростому першому шлюбі, в взаємовідносинах. Ось скажи мені, як ти собі тоді подобалася, що ти відчувала і як ти все це встигала? Олечка, я тобі чесно скажу, я собі завжди подобаюсь. Я рідко буваю, що я собі не подобаюсь, тому що дійсно те, чим я займаюся, це завжди щось дуже, дуже прекрасне. Мені просто дуже щастить. Що я, якщо кудись входжу, воно якесь таке хороше. Тому що тоді, в 96-му році, я потрапила в представництво компанії Ferrero, і це був просто щасливий квиток, який я витягнула. Тому що я там навчилася всьому. Відношенню до споживача, до роботи, до деталей, до партнерів, до команди. Це просто неймовірна школа, якій мені просто пощастило дійсно. Я ж була дуже молода, і я летіла, звичайно, і тут італійська мова, і французька, і все, де ти можеш, я могла це використати, розумієш? І це ж цей драйв неймовірний, країна тоді росла, ми тільки відкривалися. Все було на взльоті. Воно і все зараз, я так відчуваю, що на взльоті, просто що він відкладений. А діти, мені дуже мені б допомагала старша генерація, тобто і мої батьки, і батьки чоловіка. І я ж народила весь цей час 3 прекрасних дітей, ти їх знаєш, я їм дуже пишаюся, вони неймовірні. Може, з Настенькою ще не було таких якихось сумнівів, тому що я ж пішла навчатися, я пішла на другу, пішла в Могилянку навчатися фінансам, тобто було таке враження, що ще треба набрати, і правильно зробила. Це, можна сказати, теж була у фундаменті бізнес-школи при Могилянці. І на другій ще я нічого не зрозуміла. А коли вже народила Санечку, і коли до мене раптом дійшло, що він не стільки хоче бути зі мною, скільки з нянею. А я, як знаєш, 4 місяці дитині, там ти виходиш, приїхала, погодувала, поїхала, і мені здавалося, що це таке так класно. І тут раптом я зрозуміла, що для чого я народжувала цю 3-ю дитину, щоб вона знову кудись, і тут щось в мене щось клацнуло. І прям так сильно клацнуло, що я залишила тоді бізнес, і я вирішила, тому що я зрозуміла, що я вже більше, мабуть, не зможу побути матір'ю і зрозуміти, як це, насолодитися цим. І я прямо зупинилася. Тобто ти зупиняєш свою кар'єру професійну в корпоративному. Ти кажеш, що так все було добре, але ми всі знаємо, що корпоративний світ – це світ дуже жорстких політик і правил. І ти усвідомлено припиняєш свою кар'єру на такому топі заради того, щоб відчути себе мамою, побути з 3-ю дитиною. Тобто ти навчилася чомусь? Тоді і часи такі були. Це ж був кризисний цей час, 7-8 рік. Ага. І тоді було і так важкувато, і тоді все трансформувалося. І тоді можна було, собі задати питання, а навіщо це все? Чи на що я можу спиратися, і чи не. І отут оце моє таке жіноче, воно, цей голос був сильніший, ніж голос. І мені було на кого спертися. Тобто в мене ж це ж такий чоловік. Да. Але це було рішення. А скажи мені, будь ласка, я просто для себе, ми завжди, у нас, в нашій культурі розвороту завжди існує таке, ось вона покинула там свою посаду, чи щось там таке, тому що щось вона вигоріла, або ще щось трапилось, або, такі драматичні сценарії. Або другий, там, інстаграмний, я прокинулась, і я так вирішила. Тому що так я вирішила. Сьогодні я поміняю свій напрям життя. А в тебе, тобто це
не рішення, це ж все ж таки були економічні показники, да, фінансовий кризис. Ну, десь були, да. Ну і І зсередини пріоритет вони ж. зсередини, і все ж таки ти бачила, що в тебе є якби фундамент плече, яке тебе підтримує. Скажи, будь ласка, у будь-якому разі, тебе завжди всі знали дуже активною. Да. Як відреагувало твоє оточення на такі рішення? Хто тебе підтримував, а може хтось там А ти навпаки знаєш, став? мене якось всі підтримали. Якось всі сказали, ну і правильно, Юля, ну що ти все працюєш і працюєш? Бо, ну дійсно, то, що такі дітки, вони варті були того, щоб мама їм трішки придив. І я дуже рада, що я це зробила. Я думаю, що все ж таки я встигла закласти оцю таку душевність, знаєш, і це такий мій шлях. Але ж я довго там не просиділа. Я ж все рівно собі знову. Да, це моє питання, але ж ти так довго, напевно, я не знаю, скільки це тривало, місяць там або менше, і ти повністю розвертаєш свій фокус на тим, до чого ти взагалі не була дотична. Аюрведа. Да, аюрведа. Розкажи, що це? Ти можеш просто не як лікар, не як гуру розповісти мені, як жінці, взагалі, що це таке, чому ти туди пішла, і що я, як жінка, можу звідти взяти і взяти собі до сьогодення? Так, це надовго. Ми готові. Давай з простого. Давай, як я туди пішла. Я пішла як клієнт спочатку. Тобто мені стало цікаво. А чого мені стало цікаво аюрведа? Тому що ми поїхали в Дніпро, в місто Дніпро, яке так зараз називається, там кудись поїхали в Цунамі. І там я побачила, це такий комплекс, він був перший спа-комплекс, такий неймовірний. І там я побачила взагалі це слово аюрведа. І я пішла, думаю, що цікаво, що він скаже. І там приймав лікар, який, аюрведист, як називають, який мені по пульсу почав щось таке питати, там, звідки він таке знає. І я пройнялася цим. По пульсу що? Про здоров'я, про твої здоров'я, не знаю, психічний стан. А що ви таке відчуваєте? Так, відчуваю. А таке у вас є? Є. А таке. І ти так думаєш, як цікаво, я ж ніякі аналізи не показувала, нічого, звідки він знає, що в мене там колінко ліве болить, наприклад. Да? І я прониклася, і я стала шукати в Києві щось таке. Шукала. А це якийсь там був 2006 рік, щось таке. Я шукала. І через Донецьк хтось мені там сказав, що десь в поліклініці залізничників є Віктор Мацишин. І я його знайшла. Я ще пам'ятаю, що я така прийшла до нього на прийом і кажу, а ви спеціально, це ж таке знання, думаю, може воно засекречене? І для того, що це треба, дійде тільки той, хто зможе цей пазл розгадати. Знаєш, хто цей лабіринт має пройти. Ви спеціально поставили такі фільтри, щоб вас не можна було знайти. Як Віктор Сергійович такий, а що складно? Та ні, не знаю. І так я навчилася спочатку медитації, потім пройшла панчакарму, а потім, десь трішки ми були весь час на зв'язку з Віктором Сергійовичем, а потім я вже так зрозуміла, що попри те, що я вже була в слоуфуді, я зрозуміла, що треба допомагати. І кажу чоловіку, я хочу вийти на роботу. А він каже, Юля, давайте тільки так, щоб це не забирало весь твій час. Я кажу, ні, буквально пару годин в день. І так пірнула. І з задоволенням там плаваю зараз. Відповідати на питання, що б ти взяла в аюрведі? А скажи, знаєш, давай ми так, розкажи, може, в цілому, що може тобі дати аюрведа, в чому вона допомагає, і що точно які питання вона не закриває, щоб ні у кого не було ніяких ілюзій. Чудово, молодець. Дякую тобі за ці питання, вони такі прям дуже глибокі. Аюрведа – це цілісність. Що вона дає? Вона дає тобі розуміння, що на рівні тіла і розуму ми не розділяємося. Ми так умовно кажемо ментальне і фізичне здоров'я, але маємо на увазі, що кожна клітина нашого організму має свою свідомість. Да? Кожен може, не можу сказати на рівні атомів, але так воно і є. Мені подобається в аюрведі, в цьому це найдавніша медицина людства. Це записані тексти, яким більше 2000 років. І це перевірені відкладені наслідки.
Ну, тобто, якщо в сучасній медицині там, 15 років щось точно зміниться, тому що нові вчені із там якогось там інституту, університету напишуть, що вже все не так, то в аюрведі нічого не змінюється, тому що це дуже фундаментальна наука. І мені дуже подобається, що сучасна і фізика, і біологія, і нейробіологія, і яку б ми науку не брали, тільки підтверджує. Тобто там на рівні циркадних ритмів, там, на рівні суперпозиції електрона, що б ми не брали. Це тільки підтверджує ті давні знання, яким людство володіло. І ми в аюрведі 102 ми адаптували аюрведу під сучасного українця, під сучасну, тобто ми розуміємо, що вона у нас така більш європейська і більш направлена на мешканця мегаполісу. Тобто ми багато чого, щось ми взяли, і щось ми не взяли. Я маю на увазі на рівні наших технологій. Про що точно ні? По-перше, знаєш як, якщо треба тушити пожар, якщо треба, людина там зламала ногу, чи там апендицит, чи такі складні стани, то це до лікарів, звичайно, це до швидкої, там, де швидко можуть допомогти, і обов'язково це треба робити. Ми скоріше там, де ви задумали новий ремонт, тобто в собі, де ви хочете в собі розібратися і вийти на такий рівень, де можна буде вже обходитися без там додаткових втручань, де ви самі зможете себе вибудувати, але робити якісь прості, але ритмічні речі. Зрозуміло. Тобто це взагалі, знаєш, ми зараз всі перефокусуємося на longevity, anti-aging, біохакінг. Тобто це все про те, що ми можемо зробити, щоб ми превентивно зберігали своє здоров'я, розкривали щоб забезпечити собі довге і здорове життя. І це ніколи не пізно, ніколи не рано, ніколи не пізно. Це чудовий шлях, ти ж дізнаєшся про себе чогось, ти себе пізнаєш. Послухай, дай мені 3 свої секрети, які ти кожного дня використовуєш з аюрведи. Тобто в мене це 100% одне, це медитація зранку ввечері, там або більш поглиблені програми, і, наприклад, гаряча вода з лимоном і з куркумою, а на ніч обов'язково 2 пігулки тріфали. Які в тебе? Боже, ти вже все назвала. Я б сказала, знаєш, наприклад, мені дуже подобається ця система 20-20-20. Тобто ця година, яку ти собі після тих 10 хвилин, коли ти лежиш, кайфуєш, це для дівчат обов'язково треба, оцей кайф ранішній, а потім 20-20, тобто 20 хвилин ти десь знаходишся у себе там в душі, в тій кімнаті, де ти там промаслюєшся, щось, там цілий такий, це треба детальніше буде говорити. Потім 20 хвилин фізичного навантаження, це може бути йога, це може бути зарядка, танці, але їх обов'язково собі треба дати. І оці 20 хвилин техніки ментальної релаксації. Тобто це медитація, скажімо так. І оце та година, це виходить навіть там година 15, які ти присвячуєш собі. Це просто маст, тому що тоді ти наповнюєшся цією силою, щастям. А якщо ти ще й 40 хвилин погуляла на свіжому повітрі, все, ти вже незламна. Чудово. Юлю, я тебе знаю з 7 або з 8 років, і я знаю, що ти завжди була та, хто дбає про всіх. І ти завжди ти старша сестра, ти найкраща подруга, ти любляча мати, ти завжди жінка, увага чоловіків, на котрого завжди прикута. Але скажи мені, будь ласка, якщо ти сьогодні озирнешся на весь свій шлях і можливо, це шаблон питати, скільки ти за це заплатила? Ферера, кар'єра, танці, світ, подорожі, діти. Завжди такий успішний успіх. Але що б ти знаєш, що, напевно, ми завжди платимо за щось. Є в нас завжди такі переживання, які ми проходимо, і які нас, завдяки яким ми робимо вибір. Ось, і потім ми думаємо, так, ми там
можливо, щось втратили, або я, можливо, пожаліла про те. Але це все нас робить кращим. Ось такі, можливо, знаєш, темні часи, які вимагали тебе приймати такі важкі якісь вибори в житті, які б ти би, можливо, переграла би. Я просто дякую, Олечка, ти такі чудові, ти такий прекрасний канал з такими прекрасними питаннями. Добре. Дивися, я йшла свій шлях, я ще на ньому. В цьому шляху я все більше і більше себе усвідомлюю і усвідомлюю своє призначення. І я розумію, що якби я не пройшла попередній шлях, я б не була б зараз тут, не сиділа би, тому все норм, все прекрасно. Що б я зробила, може, інакше, я би більше висловлювала того, що мені потрібно, наприклад. І я це зараз роблю, мені це дуже подобається. Тобто я була так вихована, якщо повертатися до того твого питання, я була так вихована, що треба потерпіти, промовчати, хай, знаєш, як там, Розсосеться. Чи розсосеться, чи самі зрозуміють, чи самі похвалять, чи самі тобі щось запропонують і таке інше. Але насправді, якщо ти відчуваєш якусь потребу, треба хоча б спробувати її Прокомунікувати. Проманіфестувати. Да, хоча б спробуй. Дай іншим шанс бути теж хорошим. Тобто, може, вони і відгукнуться, чого ні. І зараз, коли я це починала, я себе заставляю інколи, тому що в мене там такі теж є свої якісь перепони внутрішні, психологічні. Але коли я це роблю, я дивлюся, що Боже, світ тобі відповідає, ці чудові люди, вони йдуть тобі назустріч. Клас. А ти думала, що сама, я все сама. А ні. І це, я думаю, що життя тільки починається з цими знаннями. Слухай, дуже тобі дякую за це, тому що я прямо відчуваю, що дійсно нас так виховують, що ми ж повинні бути культурними, дипломатичними, обходити, а дійсно, ти так класно сказала, дай шанс іншим бути хорошими. Давай ми перейдемо зараз на Slow Food. Скажи Це мені, дуже будь легко ласка, від аюрведи. Знаєш чому? Тому що аюрведа лікує їжею. А їжу ж треба десь брати. ось клас. Ти зараз це все пов'яжеш. Скажи мені, будь ласка, Slow Food, взагалі, як він з'явився в твоєму житті? І це, звичайно, це як твоя місія, тому що я знаю, це волонтерство, це твій вклад взагалі в розвиток фермерства, біорізноманіття, але це конкретна робота. Це не просто абстракція, так? Це реальні фермери, це реальна земля, реальне насіння. Поясни мені, чому саме це? І я би дуже хотіла, щоб ти окремо розказала, чому це важливо для кожного з нас вболівати за ті продукти, які є в нашій країні. Чому важливо, коли ми ходимо в ресторан, подивитися це меню і обрати саме українське? Чому, коли ми йдемо в магазин, так само знайти саме фермерське, саме наше? Не тому, що це зараз тренд, або так модно, і зараз ми всі намагаємося підкреслювати українське, а в цьому ж є більш глибинні. Слухай, слава Богу, що це тренд і що це стало модно. Тому що я пам'ятаю ті часи, коли ми просили когось із рестораторів десь розміститися чи зробити якийсь захід, нам казали, слухайте, у нас біток бітком. Куди ще? Ви знаєте, така була історія. І тоді навіть треба було доводити, що українське, давайте хоча б українське, не те, що там локальне, регіональне, хоча б, щоб воно було українське. Але бачиш, так склалася доля України, так склалася наша історія, що ми хочемо, не хочемо, повертаємося в себе. І взагалі Slow Food, він про що? Він же перш за все про продовольчу безпеку країни. Якщо дивитися на такому рівні, на рівні національних інтересів, це про те, щоб країна могла сама себе забезпечити. А що це? Що це Slow Food? Дивися, Slow Food – це міжнародний рух, глобальний, який представлений в усіх країнах, просто в усіх країнах світу. І це як протилежність фастфуду. Але це не означає, що просто треба там повільно їсти, хоча як аюрведа скажу, що
краще повільніше. Для того, щоб насолоджуватися смаками, для того, щоб почала свою роботу вся наша ферментивна система і травлення. Але це більше про те, що ми розуміємо, яку їжу ми вживаємо, які продукти хто їх виростив, коли, де, які вони мають властивості, що за ними стоїть, яка історія виробника чи фермера за ними стоїть. І ми розуміємо, що ми за допомогою своєї виделки, свого гаманця підтримуємо цього виробника. І що його ніхто не підтримує, крім нас. Тобто це вже не просто їжа як насолода, їжа як здоров'я, це ще їжа як солідарний політичний акт виходить. І тому від нас тільки залежить, чи вони будуть. Чи будуть ще корови справжні в Україні, наші українські породи, чи будуть ще існувати кури вільного випасу, чи ми зможемо розраховувати на своє насіння, тобто не привозити із Голландії там, не знаю, звідки там Німеччини, ГМО, і ми посіяли, і всі раді чомусь. А на наступний рік тоді прийдеться знову там купляти. І ця самозабезпеченість, вона розривається. Ти знаєш, я думаю, що це не просто про культурну ідентичність. Це і про неї. Це і про неї. І про неї, але не тільки. Це про збереження біорізноманіття на нашій планеті. Чому, якщо ми українці і на нашій землі можуть рости чорнобривці, і ми можемо їх додавати в салат, то чому б нам їх не культивувати? Да? Чому нам не інтегрувати в наше щодення? І так кожній країні. Ми ж завжди, коли приїжджаємо в якусь країну, нам цікаво. І навіть вже і сувеніри, мені здається, всі везуть гастрономічні. Правда ж? Тобто ти подивився там на якісь красоти, ти подивився на ландшафт, ти подивився на монументи, потім ти все рівно йдеш в ресторан чи якусь гастролокацію, і ти хочеш відвідати, зрозуміти цю країну, цю землю на смак. На смак, на запах, які ви, розкажіть, locals, що ви їсте, що ви п'єте? Покажіть, я теж так хочу. І ми самі себе зараз відкриваємо. Ми приїжджаємо на Галичину з тим же питанням, ми приїжджаємо в Одесу з тим же питанням. Дуже хочеться, щоб все було різноманітне, щоб не рукола з креветками всюди, це там десь можна. Так. Але щоб і вже це є. Це неймовірна сила, яка розвертається за допомогою всіх нас, споживачів, перш за все, тому що ми про це просимо, і виробників, які є ще, попри все. І наших кухарів неймовірних, наших рестораторів, наших науковців, які теж ще не всі поїхали, слава Богу. Слава Богу. Да. Це питання. Це питання зараз це питання нашої солідарності. Тому ми кажемо, що як це в українському ресторані немає українського вина? Як це немає? Чому люди не розуміють, що це пов'язані речі? Це такі ж пов'язані речі, як і наша оборона. Це і є наша самозабезпеченість. А скажи, будь ласка, якщо ми повернемося до конкретники, ось я в Києві, в мене немає, наприклад, на нас дивиться жінка, в якої маленькі діти, школа, робота, дуже багато, немає багато часу на це. Що я можу зробити, щоб якось приєднатися до цього руху, коли в мене є час, тільки там 15 хвилин забігти там в супермаркет під домом? 15 хвилин, це, каже, не дуже багато. Все рівно ж ти щось купляєш, все рівно щось купляєш своїх дітей. Слава для своїх дітей, для себе, для своєї сім'ї. Тобто, по-перше, ти можеш сама щось виростити у себе на підвіконні, якщо є для цього можливості. І є насіння, яке можна купити, наприклад, у тієї ж нашої насіванки, Іванки. І ще багато інших вже дівчат, які зберігають домашнє насіння, яке дуже надійне і прекрасне. Потім ти завжди можеш в інтернеті, в Інстаграмі замовити, подивіться на наші канали, про кого ми там розповідаємо. І зараз є вже сервіси на Slow Food in UA, це наш сайт, шукайте Slow Food в Україні в соціальних мережах. Але є ще вже багато виникають. Бачите, ми зробили оцей фундамент для того, щоб виникали бізнеси. Які доставляють, я дивлюся, що є вже хлопці, які доставляють фермерські продукти малих виробників в житлові квартали. Це геніально взагалі. Тобто і ходити нікуди не треба. Відвідуйте, мандруйте теж. Київщина, зараз Київщина, як Швейцарія. Що хочеш є.
Так. І винороби, і сировари, і рослини вирощуються. Ну що хочеш. І це знову ж таки можна поїхати, подивитися, долучитися. Он зараз спаржу можна поїхати накопати до Кулініченка. Клас. Всі на Slow Food? Всі на Slow Food. Всі на Slow Food. Всі на Slow Food і всі в ресторани, які саме пропагують цю ідею Наші локальної. локальні. Да. Да, клас. Скажи мені, будь ласка, ось повертаючись, аюрведа, кар'єра, потім аюрведа, Slow Food, діти вже дорослі, тим Слава Богу. пишаєшся ними. І я знаю, що зараз ти дуже активно займаєшся тим, що об'єднуєш жінок, і ти їздиш з ними і організовуєш ретрити, вивозиш там на панчакарму, ще на якісь там такі цікаві екскурсії або до фермерів. Але давай ось в той напрям про жіночу можливу енергію, ці ретрити, що вони дають, що ви там робите, і для чого це все? Для чого мені туди приєднувати? Взагалі це така тема, оце сповільнення, да, і дозвіл собі. Це знаєш, як коли ми дихаємо, да, це оцей дозвіл собі бути собою. І може бути трішки повільнішою, ніж ти в робочому режимі. Да? Ну, якщо дівчата, у яких ще маленькі діти, там, чи які і працюють, це зрозуміло, що ритм, ну, не завжди, знаєш, такий життєвий, такий, що тебе робить сильніше. От. І тому обов'язково потрібні оці моменти, ну, такі як медитація, ми це робимо кожен день, да? Але час від часу треба зупинятися і дозволити собі такі поїздки, які ми робимо. Де ми про все дбаємо, де ми повертаємо увагу всередину кожної, де ти можеш побути в тиші, ти навіть не розмовляти, якщо ти не хочеш. От, де ми робимо процедури. Ну, взагалі, якщо взяти жіночу тему, у нас зараз такі жінки неймовірні. У нас жінки стільки всього вже собі придумали. От, вони відчувають, українки, що потрібна оця тиша. Ага, слухай, потрошки я тебе хочу підвести під ту тематику, знаєш, якою я хочу, щоб ти дійсно поділилася від щирого серця, тому що так, це точно, що зараз я взагалі рахую, що ген української жінки, він закладений в нас сторіччями. І ти знаєш, з ковідом, війна, постійне становлення нашої країни і суспільства як такої окремої потужної одиниці. І дуже велику роль зараз відіграють жінки. Де більше половини бізнесів відкривається жінками по статистиці. Тобто така іде таке, що жінка стає дуже, як тобі сказати, такою холодною, сильною. Мені так здається. Ага. Ну, просто дуже величезне навантаження. А в тобі дуже сильна, потужна жіноча енергія. І ось поділись, через що ти проходила, як в тебе вибудовується життя, ось як жінки. Тому що я знаю, що ти можеш завжди собі дозволити танці, виставки, театри. Я це просто дуже люблю. Так, ти любиш, але ти знаєш, інтегруєш це в своє життя. І мені здається, що коли ти об'єднуєш жінок і кажеш, ми їдемо, завжди там ти можеш поділитися цим. Да, це правда. Ми можемо якби ділитися, напитатися одна в одній цією енергією і, можливо, вирішити ці там закладені якісь проблеми, що ти не можеш дозволити сказати, а треба сказати. Тому що це окей. Казати правду і казати, що ти відчуваєш там, де щось не виходить. Може, ось поділися цими секретами. Я просто не знаю, можемо ми сказати, перейти там на якісь більш такі приватні теми, ну, наприклад, давай спробуємо, якщо не буде переходитися, то не перейдемо. Наприклад, дивись, мені 45 років, і я завжди надихаюся твоєю жіночністю, красою, як ти все одно продовжуєш там балет, добре. Ти зберігаєш ось цю еластичність в рухах. Я знаю, що ти дозволяєш собі кохати, реалізовуватися як жінка. Ось поділись, мені здається, ось цих традиційних якихось таких відносин і інституцій нам дуже-дуже не вистачає.
Олечка, дякую тобі за твої добрі слова. Такі, ти знаєш, я прямо надихаюся і прямо так аж парю. Дивися, я роблю те, що я люблю. І я роблю те, без чого я не можу жити. Я не можу жити не танцюючи, тому я танцюю. Тобто воно просто це частина мене. Я люблю живопис, да? Я люблю жінок, я люблю, і чоловіків люблю, звісно. Я люблю чоловіка. От. Просто я дійсно люблю коли ми збираємося разом. Я думаю, що там, от в цьому обміні енергії, там щось відбувається. І я дуже вдячна долі, що це не я збираю, це вони не можу сказати, що навколо мене збираються. Це просто нас магнітить. Ми примагнічуємося, такі якісь неймовірні, настільки багаті, настільки щирі, настільки теплі. Тому що всі теплі. Просто хтось дійсно, ти права, що хтось себе закриває на якийсь час, то типа не до цього. Але от в такі моменти, коли ми трішечки зупиняємося, людина відкривається, жінка відкривається, і вона така гарна, вона така неймовірна. І коли йде оцей обмін жіночий, жінки завжди збиралися разом. Так людство просто вибудовано, що жінки збиралися для того, щоб поговорити, поспівати, там, про всіх поговорити. Це наше, що ж тут скажеш. І не був би просто продовження цієї жіночої такої прекрасної сторони. От. Мене ковід якось навчив, що я коли перехворіла, там давно це вже наче і неправда було, він мене навчив, що життя наче як один день. От я зрозуміла, що тобто тоді війну ти зустрічаєш вже легко, тому що ти вже це знаєш. Тобто десь так, що елемент лотереї є в житті, правда же? Ми це всі кияни дуже добре розуміємо. Тому за цей один день хочеться максимально отримати і максимально дати. Але треба розуміти, що тут теж є технологія, що для того, щоб давати, треба десь теж брати. Да? Тобто ти береш в спільноті і ти береш в тиші. От такі два в мене такі секрети. Тобто і туди, і туди. Дякую тобі. Не знаю, чи я відповіла. Не те, що я хотіла, щоб ти мені відповіла. Що ти хотіла про кохання? Да, я б хотіла, щоб ти розказала. Теж бути собою. Да, щоб ти знаєш, про що ти розказала? Що ти завжди обираєш себе і те, що ти відчуваєш, і до кого ти відчуваєш. Зараз я вибираю себе. Раніше я не обирала. Раніше я думала, що я маю зробити все так, щоб моєму чоловіку було добре. Угу. Да, мене, може, взагалі не помічав. Тобто я десь там собі проявлялася, а тут, от. І це призвело до певних травм, які я пройшла, я вважаю. І от тепер я інша. Да, і тепер я обираю себе. Ти закохана? Я закохана. Це чудово. Це так чудово чути. Юлю, в нашому каналі... Я тобі не ставлю питання, ні? Мені ні. Юлю, на моєму каналі є одне постійне запитання, яке я задаю кожному гостю. Що ти зробиш по-іншому після цієї розмови? Не в роботі, не після наступного ретриту, а саме після сьогодні. Боже, що ж я зроблю по-іншому? Я пошукаю такі черевики, звісно. Катерина Сівченко, Декоут. Да. Привіт. Слухай, я, по-перше, ти знаєш, що я від тебе почула, що треба іти за собою, бути сміливішою і робити якісь жіночі історії. Тобто, може, дійсно збирати більше дівчат. От щось таке треба придумати. Може, це якийсь такий тебе не надихнула зараз на якийсь новий проєкт. Дякую тобі. І наша друга рубрика 3 речі, які змінили твій погляд. Книга, місце та людина. Ти можеш навіть без пояснень, просто фраза. Але з поясненнями, звичайно, цікавіше. Ого, мені здається, що мене взагалі книги створили. А в який період життя? Просто, що тобі зараз перше, це може остання книга, яка змінила твій погляд? Або може якась основна, до котрої ти завжди повертаєшся? Да. Я повертаюся, до речі, до Махаріші, до науки буття. По-перше, вона мене дуже заспокоює, це правда. А по-друге, я весь час, час від часу я повертаюся, я відкриваю, думаю, Боже, це ж
точно, саме так. Це правда. Як це, чому люди не знають? Це таке є. Місце, яке мене змінило, ну я просто з дитинства я дуже хотіла потрапити в Париж, і це була моя мрія. І тоді в Радянському Союзі вона здавалася нездійсненною. Ну абсолютно, ну як? Мама вчителька, папа інженер, я живу на Стаповішні, як я можу взагалі потрапити в Париж? І я туди потрапила, коли мені було скільки там, 19 років чи 20. Тобто це показало те, що все можливо. Мрійте і щось робіть для цього. А що хто Людина? Ну, Віктор Сергійович. Віктор Сергійович. Віктор Моцишин, до речі, наш медичний директор в Impact Force. Да. І засновник Аюрведи 192. Да, і це мій вчитель, і це мій гуру. Звичайно, це людина, яка дає оцю широту сприйняття, широту і глибину сприйняття світу і себе. Да. Дякую. Віктор Сергійович, вам від нас привіт. Дякую, Юлічка. Я ще не запитала в тебе питання, бо його в мене не було, про дітей. В тебе 3 дітей. Так. Ти щаслива мати? Абсолютно. Розкажи, де вони і як? Ну, по-перше, я вважаю, що ці діти – це якийсь божественний дар. Я не знаю, як вони такі чудові створилися. В мене старша донька мадам Ворже, може хтось навіть із твоїх підписниць каналу вже підписані на неї. Вона абсолютно чудова, вона вчить жінок любити готувати. І робити це супер класно і неймовірно. Наслідує твої цінності зі слоуфудом. Десь так. В мене середня донька Сонечка, вона взагалі моє альтер-его, вона всюди зі мною, вона в Києві зараз живе. Повернулася під час війни, повернулася зі своїм чоловіком, вона в IT. І син в Лозані в політехнічному інституті навчається. Так що десь ці діти. А я зараз вільна і молода. Тобто нарешті можна жити Нарешті, Боже, це життя. тільки життя починає. Господи, дякую. Тобто життя тільки починається, коли твої діти вже закінчили університети. Не то, що університети, коли вже онуки є. Я слухала Юлю і думала ось про що. Нас із дитинства вчать читати успіх по обкладинці. Посада, компанія, країна, марка машини. А між рядками це про те, як читати інакше. Не по обкладинці, а по тому, що залишається у людині, коли її знімаєш. І у Юлі залишилося багато. Велике серце, неймовірна твоя посмішка, краса. Люди, яких ти надихаєш і тримаєш, ти дійсно справжня підтримка. Фермери, яких ти чуєш і любиш. Смак землі, який ти повертаєш нам і нам усім, і нарешті. Ти сама, яка себе не зраджує. У кожної з нас свій успіх і своє щастя. І моє між рядками для тих, хто готовий собі це дозволити. Юлю, я тобі дуже-дуже дякую. Я тобі дякую, Олечко, і всій твоїй команді. Дякую. І до наступного епізоду. Ой, на меня опять цветы принесли. Снимаем? А з Діми теж. Іншим боком просто поверни, як не війни. Так, опять 7-й. Юля, я знаю, що ти знаєш всі ці таємні штучки. Ось, наприклад, ти знаєш, інколи буває так, що ти просто так вигораєш, або в тебе такий є стрес, або там злість, або тобі треба взяти себе в руки. Поділися, чи є в тебе такі якісь інструменти, як себе стабілізувати прямо в моменті? Ну є, а ми тут будемо прямо зараз, да? Ну да, може там якось подихати, Ну, а то давай, там може давай. щось там Ну, нам на скільки хвилин? На секунд? За скільки секунд треба прийти? 2-3 хвилинки. Ну, давай тоді почнемо з того, що ми зробимо отакий рух. Угу. Ми зараз активізуємо роботу нервової системи, тому що згідно з аюрведою, корені нервової системи знаходяться в суглобах. Давай отак зробимо.
Хочеш в іншу сторону, давай в іншу сторону зробимо. Бачиш, яка молодець. Бачиш, да. Да, так. це виходить. Так, ну О, давай, клас, оскільки у нас да, зараз слухай. тут обмежена в часі і в локації, давай ще таке зробимо. Дозволимо собі подихати. Ми можемо дозволити? Ми можемо собі Покладемо одну дозволити? ручку на груди, одну ручку на живіт, розслабимо живіт і побудемо з диханням, поспостерігаємо за ним. Ну, було б добре потім зробити діафрагмальне дихання, а потім кероване. Ну, от ви це зробите з Віктором Сергійовичем. Дякую тобі. Дякую. Ну, оце, дівчата, оця довіра собі, коли ти отак от і просто дихаєш так, як ти хочеш, це вже всім. Я не можу так дихати, бо в мене плаття дуже Не дихай. вузьке. Все, молодці, зробили. Що нам ще зробити? Які ще? Дівчата, все, да?